Привіт, Україно! Ну що ж, прийшов час і нам замінити гідророзподільник на відновлений, відремонтований від інтернет-магазину МІЗ. Трошки раніше ми мали вже досвід встановлення такого ж розподільника нашим знайомим на трактор UMZ-6 під Кун, ну з Куном, точніше. Там хлопці залили чистеньке масло, еншачок поміняли і поставили такий же розподільник. Ну, працює він, ось вже жнива пройшли, якби хлопці там нормально працювали куном, не нарадуються. І ми вирішили ж таки, як то кажуть, проекспериментували на хлопцях, що все нормально, все працює. І у нас, якби, підходив на нашому МТЗ. Розподільник тут ще знову стоїть, тобто йому приблизно 12 років. Міняли пару разів там пильнички. Ну оці, на ричагах, що знаєте, отут, що лопаються. З часом міняли і все. Більше нічого не робили. Поставили в цьому ж році, ми поставили кун деліфовський на МТЗюка на нашого. І ну, гідравліка слабішала і слабішала ще навіть до куна, але з куном вже гірше і гірше. Ну і зараз взагалі все плачевно. Будемо пробувати зараз міняти тільки розподільник. Якщо що, якщо вийде, що і насос треба буде міняти, у нас є і від Міза відновлений насос Еншак. Тобто почергово будемо. Спробуємо спочатку тільки розподільничок, а там покажемо, подивимося. Значить, ну, симптоми, звичайні, якби вже клапан редукційний, той, що на розподільнику, зажати на всю, толку немає. Сьогодні грузили пшеницю, в газон трошки возили там, продавали, то 800 кілограм це набрали і... Скільки я газував? По-моєму, почти на всю, да? Ну, да, по-моєму, почти на всю, ну, 1800 десь. І воно отак от, потихоньку, коротше, ну, насос не жужжить, нічого, якби тихенько, ну, просто, от, ну, нема того тиску робочого, яке потрібно. Тому добили, коротше, до кінця розподільник, якби, ну, в принципі, з іншої сторони, що він оце у нас 12 років стоїть, це 5 з чимось тисяч мотогодин напрацювання, ну, я маю на увазі загально по лічильнику, що в тракторі, то, в принципі, вважаю, що і нормально. Також симптоми – це вже ричаги не вибивали давно і не тримають, ричаги перепускають уже, тобто і навіска опускається, і інші знаряддя, якби, потихоньку, але перепускають. Ну, основна причина – те, що він на підйом, погано, коротше, працює, мало вже потужності. Ну, знову ж таки кажу, попробуємо зараз розподільник зразу поміняти, а потім вже покажу. Якщо що, то ми і еншак перекинемо зразу. Зараз оце все діло розберемо. Тут ще нічого не розбирали. Якби показувати не буду, нічого тут такого нового немає. Як воно що розбирається, панелі оці відкидуються. Якби все, тоді покажемо розібране. І будемо відновлювати гідравліку за допомогою запчастин від МІЗ. Посилання на них, до речі, в описі. Хто не догадався. Отже, як воно ведеться, бувають такі випадки, якби, ну, я думаю, не тільки у нас. Захотіли вилічити одне, по ходу розборки виявилося, що ще кое-що треба вилічити. Коротше, почав пускати масло дозатор. Сюди, через цей. Ну, шліцева ця, що вставляється, валік, який виходить, ну, рульовий валік, куди заходить, це шліцева ж тут, всерединку. І от, може, ну, сальник чи що там стоїть, почало, коротше, пропускати. Ось этот проводок ось в маслі, так не видно, ну, коротше, почав пускати. Ну, може, б ми його ще, типу, експериментували, ну, хоча навряд чи був якось, було б дуже обідно, якщо б поставили, і він би потік сильніше. Поміняємо його, зараз у нас був в запасі з ремонту, ну давно, я не пам'ятаю навіть де вже і замовляли, дозатор. Зараз покажу його з ремонту, він у нас, це ні, а, ну да, це з Ніви, з комбайна, тоді він у нас там щось поламався, ну його хлопці відремонтували, оце ж він так у нас скільки років пролежав, зараз поставимо його на МТЗ. Ось оцей дозатор. Ось такий, не буду там зауважити, прям фірма, не фірма, там ТДС. По інструкції, виходить, ну вони сходяться по інструкції, по підключенню я маю на увазі.
Якщо дивитися, ось у нас тут вихід, вхід, ну, ліво-право. Так само і на старому, якби зараз під'єднано, теж ми бачимо, що точно так. Оце потекло звідсіля. Ну, тут по шийці, тут же по-любому, ну, сальничок стоїть, там ще можеш якісь там кілечки, там почало пропускати і потекло. Плюс ще рульова хреновенька, ну, була. Це дозатор рідний, нічого йому не робилося, оце скільки років, якби, ніяких питань, оце він трошки почав сопливити. І погано крутиться руль, ну, під куном особливо, ну, треба трошки підгазовувати, ну, не трошки, а так, нормально, якби, поганенько. Тому заодно його зараз ми і замінимо теж. Це ж... відсовували, щоб подивитися, щоб точно він підходить, щоб дарма роботу не робити. Подивилися нормально, зараз ми його теж замінимо. По картинці за розподільничок, ну таке, тут пилок, пил є, але в принципі сухо, що розподільник якби ще з золотників, отам, де Юра зараз крутить, не сопливив, що по з'єднаннях, якби, ну, будемо сподіватися, що ми якби зробимо теж все нормально і він у нас теж сопливить не буде. Кілечки всі будемо, ясна справа, ставити нові. Ну, прокладки, там все, що треба, нове, тому що це, якби, рахується одноразовими ці всі з'єднання. Тим паче в такому місці, якби, самі розумієте, що так було сухенько, а зробити так, щоб соплі пускало тоді. І знову його розбирай, знову це, 300 років воно потрібно. То сьогоднішнього дня мені здавалося, що поміняти розподільник на Юмезі, ну, тоді, коли він лежить на гідробаку, це така дроч, просто нереальна. Але, Юр, треба втиски, наверно. Ну, по-любому воно ж не удержиш. Ну, давай, на балак. Але по сьогоднішній день це було. З сьогоднішнього дня наш фаворит змінюється. З сьогоднішнього дня... переможець. Так, переможець, як там... Number one. Number one. Ні, хотів якось ще красиво так сказати. Гілочку цю першості забирає грьобаний МТЗ, блядь, його грьобаним оцим розподільником на гідробачку, теж тільки з внутрішньої сторони. Блядь. Ну, знайдуться люди, які скажуть, що це вообще легше там... Забаню нахрен. Коротше, ну це просто нереально, ну, блін, скільки треба розібрати. Скільки викрутасиків, це ще ми його тільки витягнули оттуда, а ще дай Боже нам його туди ж вставить, щоб воно ж, блін, все ж нормально було. Та зараз підемо в тиски. Це просто капець, про, я ж кажу, на Юмезі поміняти, це вообще, тьфу-тьфу, отак от щілкнув три сімочки і все, і ти поміняв його. А тут ж, ну, дай Боже, хай мізовський працюватиме, дай Боже, щоб ми його поставили та хоч на декілька років. А тут у нас ситуація, бачите, скоро пицей би почав сопливити. Ну, оце масло, це ми вже, ну, облили, як знімали, а взагалі пильники, бачите, всі полопані, якби, скоро би він почав теж опять крізь оці всі отвори пускати масло. Ну, не дождеться вже, не буде в нього такої змоги. Значить, тут у нас, дивіться, ще клапани стоять, ну, теж будемо переставляти їх на цей же ж розподільник. Ну, коротше, все так само перекидаємо, перепаковуємо, встановлюємо і показуємо вже, я думаю, ну, встановлений або роботу. Також ми взяли в Мізі, оце ж приблизно, ну, повинен бути тут комплект, подивимось, замовлю пару слів, якщо що. Для заміни, коротше кажучи, щоб всі ж кілечки, всі зразу будемо ставити нові. Тут їх повинно вистачити, подивимося, якби, що з цього вийде. Встановлення завершено. Значить, зараз, ну, покажу, розкажу, заведемо, подивимося, що до чого. НША поки, ну, виключили все, щоб подивитися ж масло. Дозатор рульовий теж подивимося, дай Боже, не буде бігти. Ну, колечки всі нові ставили, тому, ну, повинно бути нормально. На всі з'єднання отуди штуцера теж все, всі нові кольця. Колець вистачило тих, що були в комплекті. З головою. Даже щось осталось чи ні? Резина. Ні, резина і одне з алюмінієвого здорового і одне медне. Ну, коротше, парочка осталась ще, да? Хватило. Значить, залазь в трактор, зараз заведеш, Юр. Зараз покажу. Ну, отак.
все, ну, понятно, що все стало, заглушки. Правда, дома, виходить, знайшли з тої сторони, знайшли ще дві заглушки, тому що у нас розподілитель, виходить, був трошки з якоїсь другої конфігурації. Там було глуха з тої сторони, да, глуха стінка була, а тут в цьому ще два отвори з тієї сторони, з боку. Тому, ну, в принципі, без проблем були у нас, ми знайшли, поставили, все нормально. Давай одразу цю, ну, рульову крутнеш. Я піду на ту сторону, подивлюся. Постань біля глушилки, щоб не це, якщо що. Що, масло виділиш? Зараз, п'яжи. Ну, сухо. А ну, крути. О, блин, веселей, да? Нормально? Ну, значит, ремонтированный нормально будет. А ну, сейчас я МШ включу. А ну, клацай навеску, ну, чтоб нагрузку дать. Нормально, не капает. А ну, эту, давай, нажми навеску на подъем, выбьет или нет. Вибиває, да, навіть на холості. Класно. А ну, ще разок давай. Ну, опусти трохи нитку. Це ти вниз холост, да? Вибив, а ну, на підйом ще раз. Та не газуй, зачем? Воно і так же вибиває. Це папа газує? Вибиває. Ну, класно. Так, заглуши. А ну, все сухо тут чи ні? Та, вроді нормально. А ну. І тут а, це, то це за штуцера, так? Так, то ж як вставляв, ми там український штуцер. Ну, так. Да. Ну, ми їх все одно треба буде витерти, потім, як ще, ну, соберемо, вже подивимося. Так, коротше, все нормас, якби поставили, все працює. Ось оці дві заглушки, за які я казав, у нас на тому розподільнику не було тут, просто глуха стінка, а тут два отвори. Ну, закрутили, коротше, нормально. Не течуть. Все нормально, панель вже соберемо за кадром, якби нема тут нічого такого. Особливо далі відгуки вже про роботу будуть в наступних відосах. Ну, я думаю, як чекун почепим там чи цей. Ну, судячи по всьому, я думаю, бистро, да, навіска, ти живився, бистро підіймається? Бистро, чи? Да, ще й на холостих. Ну, да, на холостих ще й ричажок вибиває все. Ні, скоріше за все, з лучінням буде, наверное, провірка. Ну, як дискувати будеш? Ну, яка різниця? Ну, буде, десь та щось та скажемо, покажемо, що там, як там. Все, контакти МІЗ. В описі ми це будемо все діло дозбирювати. Вам приємного перегляду, підписку на канал, коментарі, лайки. До побачення. Ну ти махнеш чи ні? Слава Богу.